Вплив юристів на всі політичні, соціально-економічні процеси в державі важко переоцінити. Своєю багатогранною діяльністю ви сприяєте руху України по шляху побудови демократичної держави європейського типу, найбільшою цінністю якої є верховенство права. Дуже яскравим прикладом зміни підходу до юридичної професії – це останні роки, коли появився інтерес саме до юриспруденції не як для до престижної роботи, до роботи, яка приносить прибуток, а до роботи, яка потрібна кожному, незалежно від того, яку посаду займає людина.